Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». З вами тернопільська погода. Ще одна пара взуття, яка захопила серця усіх модних поціновувачів – це рибальські сандалі. Рибальські сандалі – це взуття, що поєднує у собі мінімалізм моделі гладіаторів та легкість в'єтнамок. І є великою модною тенденцією цього весняно-літнього сезону. Раджу обирати актуальні дуті варіанти – з гладенькою шкіри та з тонкою підошвою. Неділок 10 травня по області справжня тепла весна. Сонцем та без опадів. Температура впродовж доби від 8 до 21 тепла. Тернополі цього дня теж ясно та сонячно. Температура впродовж доби від 8 до 20 тепла. Розпочинайте тиждень разом з нами на телеканалі ТВ4. Та будьте в курсі усіх модних новинок, погоди за вікном та останніх новин Тернополя та області. Зустрінемося вже завтра. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».